Дорогі українці, українки, сьогодні від ранку на постійному зв'язку з нашими дипломатами з розвідкою через терористичний напад на Ізраїль та загрозу нашим громадянам, які перебувають в Ізраїль. Створено оперативний штаб при МЗС України. Всі служби та наше посольство відслідковують інформацію щодо громадян України, які могли опинитись у небезпеці. Станом на зараз перевіряється інформація про можливу загибель однієї громадянки України та проводиться розшук двох наших громадян. Як тільки будуть перевірені деталі щодо цих людей, українські дипломати повідомлять суспільство. Будь ласка, дорогі українці, якщо ви перебуваєте зараз в Ізраїлі, будьте максимально уважні, дотримуйтесь інструкцій від сил безпеки та дбайте про себе та інших поруч із вами. За будь-якою потребою, будь ласка, звертайтесь в наше посольство будь-яким доступним вам способом. Україна допоможе усім своїм людям, щоб не відбувалося. Сьогодні весь світ побачив жахливі кадри з Ізраїлю. Кадри того, як терористи знущаються з жінок, чоловіків, як захоплюють в заручники навіть літніх людей, не жаліючи. Мої співчуття усім, чиї рідні та близькі загинули. І бажаю якнайшвидшого одужання усім, хто був поранений. Коли відбувається такий удар терористів, усі, хто цінує життя, мають бути солідарними. Ми в Україні особливо сприймаємо те, що сталося. Тисячі ракет у небі Ізраїля, люди вбиті просто на вулицях, розстріляні машини з цивільними, знущання з заручників. Усе це, на жаль, терор приніс і на вулиці українських міст та сіл, і наша позиція абсолютно чітка. В будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Сьогоднішній терористичний напад на Ізраїль був ретельно підготовлений. Увесь світ розуміє, які саме спонсори терору могли спонукати та забезпечити організацію цієї атаки. Ізраїль має повне право на захист від терору, як і будь-яка інша держава. І дуже важливо, щоб увесь світ об'єднано та принципово реагував на терор. Жодної підтримки терористам, куди б вони не спрямовували свої ракети та на кого б вони не нападали, терористи повинні програвати. І це важливо для усього світу, людське життя, мир та спокій народів однаково важливі всюди. І в Азії, і в Європі, і в Африці, і в Америці, і в Австралії. Всюди хай цінність людського життя та несприйняття терору будуть тими принципами, які нарешті об'єднають увесь світ. Слава Україні!